Десь приблизно місяців 4 назад ми їздили в службову командировку в Німеччину. Запрошували нас наші партнери по роботі. Утримуються престарілі люди в Німеччині, значить, показували нам будинки престарілих. І один із друге питання – це як відбувається кормлення бездомних там на території Німеччини. От, у них теж зроблені такі палатки. От, практично ми на прикладі Німеччини теж вирішили, вони запропонували і фінансують це все німці. От, цей проєкт. Він стартував на території міста Луцька. Основа – це рішення міської ради нашої Луцької. Нам виділили тут землю. І вже 3 місяці ми тут харчуємо людей. Харчуємо їх у вівторок, п'ятниця з 2 до 4. Ну, бачите, ми такі походні умови зробили, там умивальні щось зробили, мило, щоб людина прийшла нормально, цивілізовано помила руки. Дезінфікуючі розчини, відповідно, у нас є, протираємо це все діло. Що меню складається? Значить, бутерброди з ковбасою, з сиром, з маслом, бульйони гарячі, чай гарячий, от поки так. В принципі, ми розраховували на 40 чоловік. Та як обліку немає в місті Луцьку, скільки їх взагалі є, таких людей. Зараз до нас приходять чоловік 15. Рекламні буклетики, їздили по місту, бачили таких людей, роздавали їм. Таким чином, потім друге питання – це через департамент соціальної політики. Ми з ними зв'язались, і вони теж через територіальні центри свої теж такі рекламні буклети вручали. Там розділення, тому що поняття в Україні бомж, ну, в смислі бомж там, чи як їх називають, бездомні. Це дві великі різниці – бездомний і бомж. Тобто так, у нас вас сидять убогі люди? Убогі люди, які, ну, видно, ми по людях бачимо, що їм дійсно, людина просто так ж не прийшла сюди їсти. Діє, часто приходять від випущення? Не часто. Якщо... І чи випускаєте таке? Ні. Серед таких людей, звісно, є і ті, що вживають спиртні напої, так, конкретно. То якщо вони в такому стані приходять сюди, ми їх не харчуємо, зразу відправляємо.